Лісові ресурси – це багатство нашого народу, а масове вивезення необробленого лісу за кордон – злочин перед українським народом. Так вважають представники Асоціації деревообробних підприємств Прикарпаття та громадського об'єднання «Народний захист». Вони ініціювали розгляд цього питання поки що на рівні району, та усі розуміють, що корені проблеми ведуть до кабінетів високопосадовців. Минулого тижня відбулась перша розширена нарада, ініційована об'єднанням «Народний захист», на якій розглянули питання лісозаготівлі, лісопереробки, експорту необробленого лісу та інших проблемних питань цієї сфери. Підставою до її зібрання стало звернення того ж «Народного захисту», у якому організація висунула ряд вимог. Серед них – створення комісії для вивчення проблеми заборони експорту круглого лісу та вивіз його за межі області та реалізацію лісопродукції виключно для підприємств Надвірнянського району та ряд інших вимог. Бо ми починаємо щось робити, доходить справа до людей, люди знизують плечима і мають боязнь, страх чи ще щось. Ви виробники, ви заготівельники, ви самі знаєте всі проблеми, які у вас є. Якщо ми будемо сидіти мовчати і не будемо нічого говорити, ну ви зі мною всі погодяться, думаю, чи ні? Чи всіх це влаштовує? 100%. То якщо ми зібралися, ми зібралися для того, аби зараз зарубати лісорозробку, так, і зупинити весь експорт. Ми зібралися для того, щоб на якісь розробити схеми, пропозиції, то комісія, там ж це перший пункт комісії, але є наступний пункт. В результаті наради було прийнято рішення про створення комісії. Щодо припинення вивозу лісу за кордон, то цей пункт не був підтриманий повністю. Однак вирішено забезпечити місцевих підприємців лісом першочергово, а залишок експортувати. Пріоритети надаються, відповідно, прийняли рішення, що всі пріоритети будуть надаватись місцевим переробникам деревини. Тобто, якщо заявляють переробники на таку кількість, дають їм, а що не можуть переробляти, відповідно, тоді тільки та частина на експорт, а не навпаки. Переробка лісу на території району і експортування готових пиломатеріалів забезпечило б надходження до місцевих бюджетів. Та, як зізнаються самі підприємці, матеріально-технічна база місцевих підприємств не здатна дати продукт, який би своєю якістю задовольнив західних партнерів. Нам заборонили ліс у круглому виді продавати, і ми практично застряли у внутрішньому ринку з пиломатеріалами. В якому стані я маю це говорю? Тому що ми на сьогоднішній день не готові відправляти пиломатеріали туди, куди ми можемо. У нас залишили такі ринки. Молдавія, трошки десь хто влазив був, Азербайджан, другий, третій, там була зовсім політика, там залізна дорога зжирала всі наші, будемо говорити, те, що ми мали заробити, і трошки Європа. Ми на сьогоднішній день з нашою деревообробкою нуліві. Ще одним пунктом, що міг би забезпечити надходження до бюджету району – це акциз на ліс, що йде на експорт. Це дало б змогу залишати на місцях ті кошти, які осідали нелегально в кишенях високопосадовців в міністерських кріслах. Навіть короткий аналіз ситуації, що склалась, свідчить про те, що цю проблему необхідно розв'язувати на загальнодержавному рівні, та ініціатива знизу повинна цей процес прискорити та забезпечити його рух у правильному руслі.